Доброго ранку, 7:30 у студії Ірина Аріон. На часі новини. Нетверезого водія на трасі Житомир-Хмельницький-Чернівці цієї ночі затримали патрульні. Як повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк, чоловік попався на керуванні на підпитку вдруге. Загалом у Хмельницькому зафіксували 25 порушень правил дорожнього руху. Кількість викликів щодо розпивання алкоголю на вулицях зменшилась. Через зниження температури, повідомив Роман Мартинюк. Цієї ночі до патрульної поліції надійшло 60 викликів. 9 малюків народилися за добу у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Як повідомила чергова акушерка Ольга Нога, з них 5 дівчат і 4 хлопців. Найменша вага новонародженого – 2 кг 550 грамів, найбільша – 4 кг і 5 грамів. Флешмоб до Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу, відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Його організовує обласне відділення благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ». Захід відбудеться о 12-й годині на майданчику біля кінотеатру Шевченка. У флешмобі будуть брати участь студенти медичного коледжу нашого Хмельницького. Це буде символічні рухи, які будуть ототожнювати життя людей, які, незважаючи на те, що у них є ВІЛ-статус, можуть жити повноцінним життям. В рамках заходу хмельничани матимуть змогу зробити швидкий тест на ВІЛ у пересувній медичній машині, побачити студентський флешмоб, відвідати концерт гурту Хмельницького, взяти участь у акції «Долоньки толерантності», безкоштовно отримати презервативи. Щороку в області від СНІДу помирають від 30 до 40 осіб, каже головний лікар обласного центру профілактики і боротьби зі СНІДом Олександр Касяндрук. На жаль, ці випадки є щомісячно. Ми можемо говорити про стабільну кількість виявлених ВІЛ-інфікованих пацієнтів і, на жаль, про таку ж саму стабілізацію щодо смертності від СНІДу. Близько 30-40 осіб щороку гине від цієї хвороби. Не сама ВІЛ-інфекція призводить до смерті, а хвороби, які виникають на фоні втраченого імунітету. Це частіше за все туберкульоз, онкологічні хвороби. Територію Хмельницького аеропорту розчищають від зайвих дерев та кущів. Про це повідомив його директор Валерій Сорока. Роботи розпочали 10 квітня. Загальна площа, яку мають очистити, 80 гектарів. На цьому відео ви бачите, як розчищають територію аеропорту біля ангарів. На цій ділянці працює 10 чоловік, ми вже працюємо тут 40 днів, бо около 30 гектарів вже вирізано різної деревини, кущів, порослі. На скільки днів розраховуєте цю всю роботу? Мінімум як на місяць. Ще? Ще на місяць, так. Да. Ще на місяць, не менше. За словами Валерія Сороки, в аеропорту відновлять освітлення. Трансформаторні підстанції та лінії електропередач, які забезпечували литовище електроенергією, наразі належать державному підприємству «Украерорух». Аеропорт Хмельницький їх використовувати не може. Обласна рада звернулася до «Украерроруху» та Міністерства інфраструктури про передачу об'єктів на баланс підприємства, повідомив Валерій Сорока. Комісія Міністерства інфраструктури України, яка розглядає такі питання, прийняла позитивне рішення про передачу даного майна від державного підприємства «Украерруху» нам КП «Аеропорт Хмельницький», що безперечно дасть нам можливість оперативно вирішити питання, в першу чергу забезпечення нашого підприємства електроенергії, що в подальшому буде відзначатися на тих конкретних кроках, які забезпечують нам його сертифікацію, а потім забезпечить і польоти літаків на нашому аеропорту. «Білоруси з Україною в серці» – виставка з такою назвою відкриється сьогодні у Музеї історії міста Хмельницького. Ця експозиція – спільний проєкт українських та білоруських художників. Він присвячений подіям на Сході та пам'яті добровольців тактичної групи «Білорусь». Мистецький проєкт налічує понад 40 картин, каже директор Музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Відкриття виставки відбудеться о 15-й годині у мистецькій залі музею, що на Проскурівській, 30. Там працюватиме моя колега Ольга Нісміянова, і більше про виставку розповість у вечірньому випуску новин. На цьому ми завершуємо випуск. Гарного вам дня!